Легко. Оп, оп, Світулечка. Моя любимая Світулечка. Давайте співайте далі. Подожди, давайте співайте далі. Давайте. Давайте. Ну що ви починаєте? Спочатку давайте. Ми спочатку не включали. Ідіть сюди, Світулечка, давайте. Світулечка. Костя, ти чуєш, Світулечка? Іди сюди. Давайте, тетя Валечка. Світулечка, как я люблю тебя, Світулечка. Когда со мной моя Світулечка. Мне дышится легко. Оп, оп. Тетя Валя, ну я вам хочу сказати, що ви в мене вже третій побідітель. Дивіться, перший побідітель, ми тільки виставили ролик, дівчинка уїхала, Житомирська область. Ні, там включено, ми висили полкіло ікри. Друга дівчинка на камеру заспівала, висилаємо вам до... Да. Дивіться, дівчинки, ну мав бути один побідітель, другий. В Чернігівську область дівчинки відправляємо... Ні, ви, ну тетя Валя, ви в мене третій побідітель, ви розумієте, так? Ой, не треба сюди. Все, ідіть сюди. Та йдіть сюди, що мені виходить, тетя Валя. Дивіться, ви в мене третій побідітель, та йдіть сюди, ну що мені на камеру зараз ругається. Дивіться, третьому побідітелю, ну тетя Валя, ви пішли, як і заспівали, що мені робити? От тобі, Костик, у нас три побідітеля, ще 500 тисяч, тіктоки нема, а їх роздали. Ні, ну я даю з любов'ю, з душою, так що тетя Валечка. Перший побідітель Житомирська область, другий побідітель Чернігів, а третій наша тетя Валя, уважаємо. Ну, тетя Валя, ви заспівали? Молодець.